Вітаю на черзі новини, я Ірина Ботнар. Сьогодні ми розкажемо вам про наступне. Призначили уколи, куди йти робити. Южненці скаржаться на незручності через закриття маніпуляційного кабінету в поліклініці. Сходи по вулиці Іванова. Масштабний проект з благоустрою триває у другому мікрорайоні. За чисте довкілля. Міські установи готуються до прибирання вулиць в умовах карантину. Чи є заклад, де можна зробити ін'єкції безкоштовно? Та чому в Южненській поліклініці більше не працює маніпуляційний кабінет? З такими питаннями до нашої редакції звертаються жителі громади. Питання взялася вивчати моя колега Галина Сологуб. Вона з'ясувала, що такі зміни пропонуються в рамках реформи медицини. Ми продовжимо досліджувати питання, а поки пропонуємо подивитися сюжет на цю тему. Хто в Южному робить уколи? Маніпуляційний кабінет в міській поліклініці працював багато років. Після реформи первинної медицини 2018 року ін'єкції пацієнтам тут більше не роблять. Зробити уколи в стінах поліклініки можуть лише у невідкладних випадках, пояснюють медики. На первинному рівні, наприклад, в місті в Южному, так, на первинному рівні пацієнти, які потребують невідкладної медичної допомоги, ми надаємо медичну допомогу в маніпуляційних кабінетах. Тобто, наприклад, якщо це гіпертонічний криз, висока температура тіла, більше 38 там, градусів за Цельсіями, в нас є маніпуляційні кабінети, де ми надаємо невідкладну необхідну медичну допомогу. У міській лікарні нам пояснили, що функції денного стаціонару у закладі наразі немає. Тож южненцям доводиться звертатися до приватних медичних закладів. Тут ці процедури є платними, а записатися на курс медичних маніпуляцій треба завчасно. В нашому центрі естетичної медицини ЧЕДР предоставляються услуги медичного характеру. У нас є державна ліцензія на виконання цих процедур, і у наших працівників є медичне образування. Так, к нам часто обращаются жители города, которым нужно сделать инъекции. На эти процедуры можно записаться. Приватні медичні заклади на цей час залишаються єдиним місцем в Южному, де офіційно можна зробити призначені лікувальні ін'єкції. Зведення нових сходів. По вулиці Іванова тривають активні будівельні роботи. Працівники компанії «Югінвест» завершують облаштування сходів від новобудов до пішохідної зони. Тротуар вздовж дороги також реконструюють. Наразі старе асфальтне покриття демонтовано. Його замінять на плитку. Більше розповість Альона Ковальова. У підніжжя багатоповерхівок по вулиці Іванова кипить робота. Будівельники починають реконструкцію тротуару. Ремонт пішохідної зони запланований у рамках будівництва сходів від двору будинків Іванова 18 та 12 у напрямку профілакторію. Задумалося це в зв'язку з тим, що такий комплекс новий, він требував чогось такого монументального, чогось такого. Лестниця буде мати ще балясини по периметру. Эти вот отверстия, если вы видите, так вот на парапете, это там будут светильники. То есть это будет интересное такое сооружение. Будівництво спуску розпочалось ще восени 2020 року. Для встановлення сходів було використано бетонні конструкції. Роботу почали ще в ноябрі місяці, земляні роботи, рильність котлован, розробка ґрунта. Звісно, погодні умови повлияли на темпы работ, но выходили с этого положения. Сейчас лестница уже практически до 75%, можно сказать, готовности. Осталось только последние штрихи сделать. Основная работа, самая сложная, технологическая, и там уже сделано. Ширину сходів будівельники пояснюють технологією облаштування пандуса. Через крутий спуск проїзд для візків зробили більш пологим. Це розраховано для того, щоб можна було там з дитячою коляскою з'їхати з небольшим уклоном. Там діти на скейтах, на самокатах для інвалідів, щоб не було крутого уклону, тому вийшла така ширина лестниці. Проєкт благоустрою території узгодили і у виконкомі. В управлінні архітектури говорять, що на ділянці, де розташовані сходи, немає інженерних мереж та міських комунікацій. Згідно правил благоустрою, дане питання архітектури погодило. Вони там, скажімо так, будуть незайвими.
Дані сходи вони широкі, вони передбачають також і пандус для доступності. Проєкт дуже добрий. Він в більшій частині знаходиться на прибудинковій території двох будинків. У будівельній компанії зазначили, що наступним етапом буде оздоблення сходів декоративним покриттям та монтаж освітлення. Южне приєднується до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Традиційно прибирання територій проводять до великодніх свят. Заходи міської толоки розпочнуться по обіді в п'ятницю, в суботу продовжаться. У нас сьогодні обстановка, к сожалению, остается неблагоприятной в плане ситуации с ковидом, поэтому мы в красной зоне, наш регион, но тем не менее вот администрация все-таки рекомендовала нам просто несколько в другом формате, в более узком, все-таки провести мероприятие, это День довкілля. У нас в этом году в основном там не будут задействоваться уже старшеклассники, потому что, учитывая ситуацию, будут работать работники исполкома, сотрудники мэрии, это там порядка более чем 120 человек, на которых мы все распределили территории. Вот, подключатся городские службы, потому что нужно будет, это будет уборка мусора, который вокруг города, видно его в разных парковых местах, там, вдоль дорог, там реально сегодня здесь накопился, ну, вот, за зиму. И поэтому выйдем и будем убирать городские территории. Это будет сделано в пятницу. Мы так для себя просто просмотрели часть вот эти мероприятия, в которых будут задействованы работники мэрии, будут делаться в пятницу. И в субботу мы еще рекомендуем ОСББ на своих территориях привести, потому что, чтобы они могли в выходной день, может быть, какие-то жильцы тоже захотят поучаствовать в этом мероприятии. И просто порядок, свои придомовые территории, может быть, какая-то высадка каких-то зеленых насаждений. Мы в городе просто высадку начнем где-то на следующей неделе. А сегодня мы как бы хотим в преддверии Пасхи, это у нас уже последние выходные перед Пасхой, вот, хотим как раз убрать общегородскую территорию, потом будет вывезена техника, также будут проводиться мероприятия в Белярах и в Сычавке. В Сычавке там будет связано с новым мероприятием, с уборкой возле старого Сычавского кладбища, там у них накопилось много мусора, впереди там поминальные дни скоро, поэтому задача будет его собрать, загрузить, мы туда предоставим технику, которая это все будет вывозить потом на полигон. На цьому ми завершуємо випуск і вже працюємо над створенням наступного. Зустрінемося в п'ятницю.